Щедрівки, яким понад 100 і навіть 200 років, виконали вихованці Шосткінського народного фольклорного ансамблю «Любисток». Керівниця колективу Тетяна Стигайло говорить, народні мотиви збирали під час експедиції селами Шосткінської громади. Ми завжди беремо пісні, які співались в нашій місцевості. Ми їх записали. От, наприклад, дуже цікава, а в нашого дядька у дворі береза, це з Собічева записали. От, що на Дунаєчку, до речі, в Локотках записали. І співаємо, і кажемо те, що колись казали люди, може 100 років, може 200 років тому, казали побажання, вітання, ще називали віншування господарів. От. Це було дуже важливо, традиційно. Це відбувалося саме на Щедрий вечір. Прищеплювати любов і повагу до українських традицій – таку мету поставив собі колектив. Відтак, з року в рік 13 січня вихованці фольклорного ансамблю «Любисток» радують шосткінців народними щедрівками і колядками. Мені подобаються щедрівки, тому що там багато побажань. Ще діти ходять, жартують в щедрівках. Дайте дядьку п'ятака, пирога і так далі. В щедрівках співається побажання здоров'я, щоб в вашій хаті було умовно в кишені повно. Різні побажання господарі та господині, всім, хто є в їхньому домі. І цими щедрівками ми несемо багато побажань людям, до яких ми приходимо щедрувати. У ніч з 13 на 14 січня було прийнято не лише співати обрядові пісні, а й влаштовувати справжнє театралізоване дійство. Передягали хлопця на козу, коза заходила до хати, стрибала, от, всі були раді, але відтворювався такий народний театр, коли коза впадала і як ніби вмирала. І всі казали діти, ой, що ж ми будемо робити, хто нас буде веселити, по весні скакати, мекати, брикати, біда, що будемо робити. І тут за традицією казали, визиваємо лікаря. Лікаря визивали, лікар починав оглядати козу, от, і коза оживала. І всі на радощах співали «Го-го-го, коза», водили хоровод навколо кози. Отакий дуже цікавий був фрагмент народного театру під час Щедрого вечора. Одним із головних атрибутів різдвяного та новорічного вертепів є зірка, яка символізує народження Ісуса Христа. З неї і колядують, і щедрують. Для вихованців Любистку це ще й своєрідний оберіг, який супроводжує їх на конкурсах. Для нашого колективу ця зірка дуже символічна, тому що вона багато подорожувала і їздила на всілякі конкурси. Ця зірка була також в Палаці України, де були багато поважних гостей та 4 президенти. І вона презентувала фольклор Сумщини. Щедрувати та колядувати можна до водохреща, говорять виконавці. Головне – обрати пісню, нову чи то традиційну, як відомий щедрик, і дарувати радісні емоції. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостке спеціально для ITV.